Хлопець, який є сином власника автомобіля, не на камеру пояснив, що дозволив проїхатися на батьковій автівці своєму товаришу. Той, повертаючи на Рудницького, не зумів тримати кермо і в'їхав у електричний стовп. Як наслідок, працівникам електромереж, аби убезпечити місце аварії, довелося відімкнути струм, через що уся вулиця Рудницького залишилась без світла. Вранці електрики взялися ліквідовувати наслідки. Пошкоджений стовп ремонту не підлягає, тож його доведеться замінити на новий. Аварійна бригада приїхала, опора вже на місці, кран, вешка, люди працюють. І я сподіваюся, до 12 години вказана аварійна ситуація буде ліквідована і споживачі дозволені по нормальній схемі.